День поля, що провів Миколаївський національний аграрний університет, зібрав науковців, сільгосптоваровиробників, промисловців, тих, хто працює задля розвитку вітчизняного аграрного сектору. Загалом на демонстраційне поле університету, що в селі Сенчини Миколаївського району, завітали понад 200 гостей з різних куточків України, в тому числі виробники сільськогосподарської техніки. На данном мероприятии мы второй раз здесь. В прошлом году мы тоже были на этом дне поля в Николаевском национальном аграрном университете. Я надеюсь, это второй раз будет далеко не последний. Мы с прошлого года наладили сотрудничество и уверен, что оно будет только развиваться в дальнейшем. Природа нікому не дає забути, що Миколаївщина знаходиться в зоні ризикованого землеробства. Хочу сказати, там, де люди працюють, безумовно, є якийсь успіх. Ну, в нашому господарстві поки що ми тримаємося, ми утримуємо і тваринництво, і рослинництвом займаємося. В цілому, ще в нас по господарству 4,5 тисячі гектар риллі. То це велике. Ну, надіємося, що буде ж краще. У нас животноводство, если мы являемся непосредственно переработчиками, да, нам интересно, конечно же, иметь свое сырье животного происхождения. Ну и как основа, да, для корма, нам, у нас есть поля, где мы выращиваем корм для своих животных, вскармливаем их. Поэтому, так, поэтому мы сегодня и здесь. У аграриев есть несколько свят. Але саме свято Дня поля – це те свято, звідки кожен аграрій може винести для себе дуже багато корисної інформації. Селекціонери кожен день шукають, витворюють. Тому я бажаю великого успіху і дуже вдячний Миколаївському аграрному університету, тому що це перший приклад такої тісної праці науки селекційної, науки так академічної і виховального університету. Особливо велика подяка авторам сортів. Ви сьогодні з ними будете спілкуватися. Ви побачите всі сорта. Їх у нас, ми вам, якщо ви побачили, 164 указали, в дійсності їх 168 сортів. Це сорти всіх селекційних центрів нашої єдиної неподільної України. Були представлені і надсучасні технології, безпілотні літальні апарати, здатні проводити діагностику і навіть лікування рослин. Також у рамках Дня поля Миколаївського національного аграрного університету відбувся круглий стіл за участі науковців та практиків сільськогосподарського виробництва. Докладніше про подію в одному з найближчих випусків «Південних ланів». А буквально за три дні на подібний захід збирає колег і партнерів підприємство «Золотий колос». Пользуясь случаем, конечно, хочу пригласить всех на наш традиционный ежегодный День поля 17 числа. С 8 часов регистрация в 10 часов начала. В рамках Дня поля будет выставка сельхозтехники, будет выставка и автотехники, будет выставочные предлагать и удобрения, средства защиты растений и, конечно же, общение с селекционными учреждениями. Федір Бондар, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.